У столиці відбулася третя церемонія нагородження премії «Створено жінками». Конкурс проводиться за підтримки Французько-Української торгово-промислової палати та відкритий для всіх підприємиць, які нещодавно заснували бізнес в Україні. Детальніше про премію розкаже Наталя Макогон. На третій церемонії нагородження премії «Створено жінками» панує хвилююча атмосфера, адже незабаром оголосять переможців. З кожним роком захід стає все популярнішим. Зростає якість кандидатів та покращується якість представлених проєктів. Перший рік, коли ми проводили цей конкурс, кандидаток було всього лише 30. Торік їх було 69, а цього року 100. Тож я можу закластися, що наступного року їх буде 130 або навіть 150. Жінки-підприємниці з усієї країни протягом 2 місяців працювали над бізнес-планом, а потім презентували його журі. Ольга створила свій проєкт. Це декоративні накладки для протезів ніг. Це альтернативний додаток, який можна носити на протезі, який імітує форму гомілки і є аксесуаром зйомним, який дозволяє легко змінювати стиль протезу, щоб протез виглядав привабливо, щоб не хотілося його ховати під одягом. У шорт-листі премії 10 проєктів номінантів. Серед них 3D-кавери для протезів, онлайн-галерея, смарт-валізи, закарпатська ферма кіз та служба для маломобільних пасажирів. У нас машини, які адаптовані підйомникам, і таким образом у нас є можливість перевозити людей, які передвигаються на інвалідних креслах, пожилих людей, батьків з дитячими колясками, людей, які мають часові проблеми зі здоров'ям. Премія відзначає найкращих підприємниць року та їхніми прикладами надихає українських жінок на власний бізнес. Найголовніша наша місія у межах цього конкурсу – підтримувати і робити взагалі видимими і просувати жінок-підприємниць. Показувати, що жінки можуть створювати надзвичайно багато і те, що вони створюють, добре працює. Переможницю «Бізнес-леді 2021» оберуть з-поміж 5 фіналісток. Переможниця отримає грошову премію 100 тисяч гривень і подорож до Парижа. Цьогоріч перше місце посіла Олександра Балясна з проєктом «Раненько» – нішевим брендом для передчасно народжених немовлят. Вітаємо Олександру, зичимо їй успіхів і натхнення. Наталя Макогон, Олександр Хан. Новини «Правда тут».